навчений з особового складу – це дуже вагомий аспект їх готовності до адекватного реагування. У північній операційній зоні на даний час ситуація стабільна та контрольована. Але ми свідомі того, що сили і засоби мають постійно тренуватися та готуватися до можливих загострень. Тож, з огляду на зазначене, танкові підрозділи у північній операційній зоні постійно вдосконалюють свої бойові навики. Механіки-водії, навідники-оператори та командири танкових підрозділів постійно проводять відповідні вправи, в ході яких вони вводять бойові машини, танки, а також виконують вправи стрій. В ході занять з тактичної підготовки танкові підрозділи відпрацьовують різноманітні способи заняття вогневих рубежів чи вогневих позицій, застосовують свій бойовий досвід для того, щоб хутко займати зазначені рубежі та позиції та влучно з мінімальної кількості боєприпасів влучати у ворожі цілі. Ці тренування проводяться щотижня за будь-яких погодних умов вдень та вночі. Я повністю впевнений у танкістах, які є у північній операційній зоні. Це звитяжні воїни, які бережуть спокій наш з вами, шановні українці. Напередодні Дня танкіста я щиро вітаю усіх, хто служив та служить у танкових військах. Разом обов'язково переможемо, бо з такими воїнами, з такими бойовими хлопцями іншого шляху, крім шляху до перемоги, в Україні у нас, українців, просто немає.